поїздах Укрзалізниці, ну, блядь, може з'явитися супутниковий інтернет від Starlink. О, прикольно, прикольно, прикольно. Це би було дуже круто. Що, що, що? До пенсіонера. Вмісно. До пенсіонера чи після? Замість, туди, в ті дирки. Питання спочатку, було... Спочатку в Укрзалізницю завезуть комфорт, та, а вже потім інтернет. Буде роздавати провідник. Пиво і Wi-Fi. Комфорт, поняв? Комфорт зразу завезли. Зразу, як тільки з'явилася Укрзалізниця, зразу завезли комфорт. Але фуру відкрили, він, бля, розлетівся. Ви два, от як десь їдете в інше місто, ви часто користуєтеся Укрзалізницею? Туалетом? Ні, Укрзалізниця, Укрзалізниця. Ну, стараємося, ні. А чим ви тоді їздите? Ну, машиною. Ох, ніхай раз собі, бляха. Поэтому останні два місяці нікуди не їздимо. Останній раз в поїзді, коли ви... Ну, було ж таке, що ви два там... Останній раз ми їздили у Львів, до речі. До речі. Затримались на 11 годин. Затримка поїзда. Не доїхали 5,3 кілометра до чудовішого, прекраснішого львівського вокзалу, блядь. Вийшли і пішли. Вийшли в Єбінях. А, да, є там таке село, да. І пішли пішки. І пішли пішки. А ні, обратно вже на... серйозно, без жартів. Серйозно, а обратно вже на машині їхали. Я, блядь, просипаюсь, ми стоїмо. Та скільки просипаюсь ночі, ми стоїмо. А чого ти не кажеш, я засинаю, і ми стоїмо, я засинаю. І все. І їздили, да? Їздили. От так. Ну, Starlink. А назад уже машини. Назад машини. Є таке, бо що... Ми... Що, да? Ні-ні, просто от ви їздите і не доїхали, і типу, ви щось зробили з тим, кусь там, ну, а може нам якусь компенсацію? Ну, я крикнув в окно, ну, в окно цьому водителю крикнув «Підер», і ми пішли. А може тому ви не доїхали? Може й тому, якщо б я всю дорогу не кричав, то може. Ви не з тих, що там би, блядь, ну не довезли, та не довезли. Блядь, не що? Я думаю, що просто... Блядь, що ти візьмеш, сука, залізничі? Жичі. Вафлі. Всі то чули, він сказав «Укрзалізничі». Просто один раз побув у Львові і вже «Укрзалізничі». Ходити, робити. У мене трохи з'явилося словацько. Трохи, блядь. Просто мені, що, знаєш, йшла проводниця, побачила суса накритим тою простим, який з яйця, і каже: «Так, виходимо в Єбінях. Мужчина, здаємо постіль і матраци, блядь. Ваша зупинка Єбіня, уже». Постіль можна не здавати, це по закону.